Готель зі складним минулим. Росіяни вночі 25 вересня знищили Кемпінські Одеса на морському вокзалі. Чотиризірковий 19-поверховий готель на 158 номерів почали будувати у 1999-му і відкрили за 2 роки. Першим його оператором виступала міжнародна готельна мережа «Кемпінський Хотел Груп». У 2015-му уряд України вилучив будівлі з управління ТОП-прем'єр-готель Одеса. Увесь цей час готель пустував і чекав нових власників. Вітрилоподібний силует будівлі нагадував океанський лайнер, який підійшов до причалу морського вокзалу. Цей образ створювали поєднанням білих алюмінієвих панелей та дзеркального скління фасадів. Сама будівля винесена в море і стоїть на потужних палях, втиснутих на глибину 32 метри. Готельний комплекс – це місто в місті зі своєю інфраструктурою. Але самим одеситам така задумка не сподобалася. Містяни навіть назвали його «бетонним монстром». У 2021 році в Офісі Президента заявили, що на місці закритого готелю відкриють новий, і для реалізації проекту вже є інвестор. Він мав розпочати відбудову набережної і будівництво нового мережевого готелю, відомого у всьому світі. Теперішній власник готелю Андрій Ставніцер мріяв перетворити цю пам'ятку безтурботності та несмаку на гарне місце променад з концертною залою, з причалом для круїзних лайнерів, із зимовою ковзанкою, велодоріжками, ресторанами та магазинами. Бізнесмен заявив, що встиг вкласти мільйони доларів, купити частку у приватних інвесторів та, незважаючи на війну, закрити договір з державою. Почав концесію всієї пасажирської території морвокзалу і знайшов партнерів, які готові інвестувати разом із ним. Попри те, що росіяни сьогодні знищили готель, Ставніцер обіцяє на зло ворогам таки його відбудувати.